В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Ями глибиною в 7 сантиметрів зафіксували сьогодні патрульні на вулиці Млинівській у Рівному. Там інспектори відділу безпеки дорожнього руху провели огляд дорожнього покриття. Зі слів інспектора Сергія Смалька, ями та напливи створюють небезпеку для транспорту та можуть бути причиною ДТП. Продовження теми у сюжеті. Віталій Войтенко щодня проїжджає Млинівською, розповідає, через ями на цій та ще інших вулицях міста змушений два рази на рік ремонтувати авто. Мінімально 500 гривень. Ну, оцінюючи те, що десь, якщо хтось був неуважний, то гривень 500 тільки за колесо заплатити одне. І ті ями тут давно. Давно ями. Платимо за дороги, а ями далі є. В довжину, в ширину, такі, ну, чуть не до коліна там. Їдемо, об'їжджаємо їх. Про ямковість на вулиці Млинівська водії скаржаться патрульній поліції, розповідає старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Сергій Смолько. На цю ділянку вулиці були і окремі скарги. Скаржились водії. Патрульні складали відповідні акти обстеження ділянок вулично-шокової мережі. В подальшому передавали нам у відділ, і ми встановлювали відповідальну посадову особу та притягували до адміністративної відповідальності за частиною першої 140-ї КУПАП. Також вручали вимоги припису. На ділянці поблизу митниці на вулиці Млинівська сьогодні патрульні провели огляд вулично шляхової мережі. Тут заміряли яму та зафіксували все у спеціальному акті обстеження. 6 сантиметрів. Ти безпеку створює? Яку? Для учасників дорожнього руху. Можна пошкодити колеса, можна створити ДТП. На даній ділянці вулиці наявна ямковість, колійність, напливи, нерівності, осідання дорожнього покриття, глибина яких і висота перевищує гранично допустиму. І зафіксовано конкретні розміри, такі як 4,30 на 4,50 глибиною 7 см, 2,30 на 2,70 глибиною 7 см та напливи висотою до 7 см, що є порушення правил, норм та стандартів. Акт із зафіксованими проблемними ділянками доріг інспектори відділу безпеки дорожнього руху передають начальнику першої дільниці Рівненського ШЕУ, якого викликали на Млинівську. Згідно закону відповідаємо ми, але важелів для врегулювання і для ліквідації фактично немає, бо ми, якщо прийметься рішення за власні обігові кошти зробити цю ділянку, ми її зробимо. В результаті підприємство не розрахується за витрачені матеріали, адже не отримає замовлення на ці роботи, і просто збанкрутує, і не буде такого підприємства. В планах, якщо водіїв це цікавить, управління житлово-комунального господарства оголошує відкриті торги на поточний ремонт вулиці Млинівська, і вони відбудуться в перших числах травня. Зі слів Сергія Смолька, Рівненське ШЕУ має 10 днів на ремонт Млинівської, однак складений патрульними акт. Шляховики можуть оскаржити в суді. Аліна Примак, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. 290 тисяч гривень на розробку проєктної документації на ремонт Народного дому просить закласти у змінах до бюджету Рівного управління комунальної власності. Як повідомила начальниця відділу правового регулювання Ірина Борисова, у серпні минулого року депутати Рівнеради доручили управлінню ініціювати виділення коштів на розробку проєкту ремонту Народного дому. Тоді ж створили робочу групу, яка має визначитися з подальшою долею будівлі на вулиці Симона Петлюри, 1. Принаймні, поки що не розроблення технічної документації. Ну, було рішення робочої групи з приводу подальшої долі цієї будівлі. І, зокрема, було передбачено, що мають бути обговорення. Ну, після обговорень, після прийняття рішень, буде подальшою дією буде розроблення проєктної документації по ремонту цієї будівлі. Бджоли на 5 пасіках двох сіл Малятинської сільської ради Гощанського району загинули упродовж минулого тижня. Минулого вівторка випадок мору бджіл зафіксували у селі Мощони, а у п'ятницю на загибель бджіл поскаржилися одразу четверо пасічників села Пустомити. Про це повідомила Малятинська сільська голова Світлана Герасимчук. За її словами, на місці працювала тимчасова комісія районної державної адміністрації. Зразки мертвих бджіл та ґрунту сьогодні повинні відправити до Києва на експертизу. В той же час пасічники підозрюють, що причиною морою бджіл став початок посівних робіт агрофірмами, які орендують землю навколо. Зайшов пасіку і загибель, масова загибель льотної бджоли. І це якось так співпало із агророботами агрофірми. Вони зараз посівна якраз. І це відбулося ще два роки назад. У нас така ситуація подібна була. Так само відбулося, ну, тоді
брали на аналіз, та якби не звернули, що це був кліщ. Це так якби кліщ в один день щось зробилося, кліщовіно звірив і напав на бджоли і вбив частину, а потім далі став собі добре жити. І знову цього року приїжджали, відкидають всякі звинувачення, що це причина пов'язана із агророботами. Вони відібрали бджоли, які загинули серед ґрунту, і сьогодні мали відправити це все на експертизу. Наразі ще цей Потапчук попросив сертифікат на насіння сої. І тоді буде їхати також із своїм. Бджолярі також організувалися і будуть вести свої зразки. Не знаю, куди. За інформацією Малятинської сільської голови Світлани Герасимчук, на території сільської ради працюють три агрофірми – це столична «Акрісагро», рівненський «Лутум» та компанія «Вісла». Сюжет про це дивіться у нашому випуску о 19-й. Старий шкільний автобус у Привільненській територіальній громаді переобладнали під клас з ініціативи молодих педагогів місцевої школи. Проект стартував з навчання першокласників. У середині автобуса облаштували невеличку бібліотеку і живий куточок, встановили дошку та дивани. Зовні автобус розфарбували у яскраві кольори. Більше про нові уроки в старому автобусі розкаже Валентина Гордич. В переобладнаному автобусі за розкладом зараз урок читання у першому класі. Ми сьогодні з вами їдемо далі, подорожуємо в Крейзі Бусі в зоопарк. Вам подобається зоопарку? Так. Хто з вас був в зоопарку? Я. На уроки в автобус учні Привільненської школи ходять з минулого тижня. Ми тут читаємо. Дуже ми раді, що ми йдемо в автобус. Навчання тут має певні правила. В цьому автобусі можна сидіти і тихенько читати. В цьому автобусі є зайчик, він буде за нами спостерігає. В цьому автобусі не можна бігати, кричати. Цей автобус для навчання. В даному автобусі ми не пишемо, ми тільки проводимо усні такі уроки. Ми його називаємо Crazy Bus, тому що ми часто подорожуємо, і дітки зацікавлені. Кожен раз якась інша подорож. Мені було класно в автобусі, він був такий красивий спочатку, так само як зараз. Це був наш перший автобус нашої сільської ради, який був у нас на балансі, який підвозив дошкільняток і школярів нашої Привільненської школи до місця навчання і проживання. Отак, як він свій ресурс вичерпав, списати здати на металобрухт – це зовсім так просто. А так, завдяки ініціативі, підтримки, співфінансування ми отримали таку цікавинку. Перетворити старий автобус у навчальний клас – це ідея молодих вчителів Привільненської школи. Проєкт під назвою «Територія свободи» допомогла їм втілити Світлана Роїк. Залучилися підтримкою управління молоді спорту обласної адміністрації, які долучилися співфінансуванням до даного проєкту 25 тисяч гривень. Понад 20 тисяч гривень було в внесок сільської ради, оскільки це сам автобус так наданий, і понад 20 тисяч гривень – це були власні внески роботи, адже ми для реалізації даного проєкту не наймали проєктну організацію, ми не залучалися підтримкою якихось проєктантів чи якихось фахових для цього людей спеціалістів. Проєкт стартував із уроків для першокласників. Надалі тут запровадять шкільні і позаурочні заняття із старшими учнями. Є скринька психологічної допомоги, тобто кожна молода дитина, людина може скинути у цю скриньку своє запитання шкільному психологу і на електронку отримати анонімну відповідь. У нас там є невеличкий ящичок, збираємо речі, які комусь є, не є такі вже непотрібні, але їх ще можна використовувати. Ми будемо їхати в будинки-інтернати, ми будемо їхати в інші. Тобто це от такий от майданчик для реалізації гарних ініціатив. Валентина Гордич, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Наразі у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на екрані. Долучайтесь до нас і в соціальних мережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось о 19:00.